Петеру вдалося втекти з заслання у 1942 році. Неповних 5 місяців він поневірявся по тайзі. Проте був арештований повторно, і військовий трибунал Томського гарнізону за судовим вироком присудив 24-літнього Петера Деманта до 10 років ув'язнення і 5 років обмеження у правах, звинувативши у зраді батьківщині, антирадянській пропаганді та груповий саботаж. А була ли та другая жизнь? Ходил ли я голодным, смертельно усталым, этапом по тайге, еле волоча опухшие ноги? Был ли шторм, зимний шторм с пургой на Охотском море, громадные волны, которые сносили с палубы дощатые уборные вместе с теми, кто в них сидел? Были ли бесконечные пересылки, лагеря, бригадиры, начальники, стрелки, надзиратели, карцер, голод, холод? Был ли человек 48 килограммов, который всем своим исхудалым существом цеплялся за уходящую жизнь? Были ли больницы, надзор, презрение и ссылка на протяжении многих-многих лет? Непосильная физическая работа, тяжелое до изнеможения, наряду с грубыми, вечно пьяными грузчиками и темными начальницами с неандертальским уровнем развития. Тільки у 1955 році Петер отримує радянський паспорт, стає громадянином Радянського Союзу. Колишній в'язень не знає, що у Швейцарії у нього є жива сестра. Хотів би в Чернівці, але не може повернутися через відсутність прямих родичів у місті. Не дивлячись на те, що Тироль залишається для нього батьківщиною серця, а Чернівці – батьківщиною душі, своїм новим притулком він обирає поселення Ягодне на Колимі. Це буде затримка на довгих 23 роки. Їм пользувалися. Не было человека в этом Ягодном, ну я уж не говоря о начальстве там, который бы диплом свой не давал ему написать, или переводы. Все, кто учился заочно, все у него брали, то есть ничего за это не получая. Привыкнув жить в условиях севера, я окончательно и бесповоротно решил остаться здесь добровольно. Ходил по поселку, радовался зелени вдоль домов, черемухи, кусочку тайги, оставленному в виде парка в центре, гордился бетонированными улицами, новым домом спорта. На прилавках магазинов вещи и продукты, о которых в свое время не смели мечтать даже наши начальники. И думал, во всем этом есть доля нашего, моего труда, моих мук, страданий. Нет, я гражданин нового края. И возвращаясь после путешествий с таежного аэродрома, видя вдали первые огни родного поселка, вздыхал с облегчением. Наконец-то вернулся домой. Вот представьте себе, человек, вырванный с родного гнезда, не имевший родины уже, потому что туда его, даже в Черновцы его не пускали, как вы знаете, потому что не имея родственников, сестра в Швейцарии или потом уже в Америке, нигде родных и близких. Но тут, на Колыме, он вдруг почувствовал себя человеком. Как ни странно, 13 лет работая в тяжелейших условиях, умирая много раз и выживая, добывая в стране огромное количество золота и олова и прочее, он почувствовал, что все-таки он работа, он рабочий, он для человечества большая шишка. Проте ні непосильна праця вантажника, ні тягар життя в умовах суворого клімату крайньої півночі не можуть зламати його безмежного оптимізму і знову ожилої здатності радіти життю. Бородатий романтик стає живою легендою Колими, краєзнавцем, провідником, наставником молодих альпіністів і туристів. Петер Демант збирає найбагатшу бібліотеку на Колимі. Літні відпустки присвячує тривалим подорожам по Радянському Союзу. В одній з поїздок Петер знайомиться з своєю майбутньою дружиною Іриною Петрівною Вєчною. Саме в цей час Петер Демант розуміє, що варто упорядкувати ті незлічені факти, які йому довелося пережити, викласти їх на папері, перебороти біль жорстоких табірних років і залишити безцінний багаж спогадів, виданих під псевдонімом Вернон Кресс, майбутнім поколінням.
Он сочинять начал еще в 7 лет. Мама шла, и он продолжал фантазировать. Он все время сочинял какие-то приключенческие романы. Ходил с мамой по Черновцам, мы идем по городу, и там мама смотрит, чтобы перейти правильную улицу, а он ей сочиняет своего героя вымышленного, его приключения. То есть я скажу, что он, конечно, это не случайно стал писателем. Я так много не доделал, не досмотрел. Искра, которую я так много лет ждал, снизошла на меня так поздно. Сколько можно было написать гораздо раньше? Меньше всего он занимался самокопанием, самовыражением, анализом собственных переживаний. Хотя, ой, как много ужасов было скрыто в его душе, и как много в ней было желания служить людям. Он часто говорил себе, я как недойная корова, мне хочется говорить так много знаний, хочется их передавать. Якщо відомий письменник-каторжанин Шаламов писав про те, як людина в умовах таборів деградує і гине, то Вернон Крес пише про те, як людина в таборі живе і як різними способами виживає. І навіть, на думку Петера Деманта, доживає до щасливого кінця. Правду кажуть філософи, наше життя вимірюється тими зусиллями, яких воно нам коштувало. У 1978 році Петер продав свій будиночок у Ягідному і переїхав до дружини у Москву. Центром його нової і останньої фази став письмовий стіл – подарунок дружини. З ящиками, полицями і великим склом, під яким зберігаються найдорожчі фотографії і листівки. Тут починалися його мандри – в минуле, у світ спогадів і в майбутнє. Він відшукав давніх друзів і сестру. Його почали запрошувати з виступами, друкувати його твори. А ще зовсім випадково у Москві доля подарувала йому зустріч з людиною, закоханою у Чернівці. Курт Шар, як і Петер Демант, народився в місті Інсбрук, але обоє були закоханими саме у Чернівці. Нічого, крім Черновців, у нього, собственно, заветного і щасливого не було по-настоящему. Там була його найщасливіша пора житті. И город он любил, и людей он любил, и семья там у него была. Ну, в общем, что там говорить. Черновцы – это, так сказать, он преданным был до последних дней. Это было на конференции Австрийской библиотеки как раз в Москве, где, видимо, Петр Сигмундович очень часто участвовал. И я там докладывал, и он сидел перед со мной в первом ряду. И он, как обычно, слушайте, вы там что-то рассказывали о Черновцах. Ну, вы знаете этот город? Я сказал, конечно, я же столько лет тут. И потом уже начал разговор. Мы потом сидели вместе в кафе, заказывали штрудл, поскольку он сказал, что штрудл хорошая вещь. И мы начали. Он спрашивал там, как теперь в Черновцах, эта улица выглядит как, и тот еще жив. Или... Он просто, мы сразу нашли общий язык. Приехав в мой город спустя четверть века, я целыми днями бродил по хорошо знакомым улицам и мысленно заселял их своими старыми друзьями. Только я был теперь не молодым, крепко потрепанным судьбой. Они же сохранили для меня юность 30-х годов. Я волновался не на шутку. Возвращение в детство и юность. Какой бы вышел из меня городской гид? Я убедился, что помню почти все дома. Могу перечислить их закрытыми глазами, по крайней мере, на центральных улицах и площадях, со многими связаны мои личные переживания. И все, как на восковых табличках, запечатлелось в моей памяти. Друзья мои, где вы? Место спить, сасли в огні. Тобою всю ніч ми, садка прощання, перші признання, де тепер вони? Ми гадали зустріч.
ще 2 місяці тому ім'я Петера Деманта у Чернівцях було відоме одиницям чернівчан, а нині його спогадами про кохане місто може зачитуватися кожен. Ще 2 місяці тому бібліотека, яка бережно збиралася упродовж усього життя Петера Деманта, була у Москві, а нині до неї має доступ кожен з чернівчан. Скарби не зникають, просто вони потрапляють до рук тих, хто їх прагне. Творчість Петера Зігізмундовича, вона була така, от не дивлячись на ті події, які він переживав, він в книгах виклав взагалі не муки страждання, а просто як людина в таких умовах може вижити і шукає навіть в таких обставинах щось світле. При цьому він ще зберіг от ці форми спілкування 30-х років, які у нас ще знають, але ніхто не пользує, тому що смішно було б тепер. Але він ще так іскренно їх пользував, що це не смішно, звісно, бо що це настояще таке. Який він на це говорив форми спілкування? Ну, він руки цілував жінчинам, він з ними обращався, як гнедіге фрау, то, що у нас дуже рідко говорять. Я пам'ятаю, була така сцена, коли він був в Інспруке, прийшла бургомейстер, ну, у нас це жінчина, і він з нею, він вставав, руки цілував, і потім гнідики фрау к вашому услугу, він говорить. І вона так в восторгі, і вона говорить, що якщо б всі у мене в ратуші так общалися, це зовсім друге діло. Але він із чистої серця це сказав, і це найголовніше у нього, мені так кажеться. Петр Зігмич, як був 7-літнім восторженим мальчишкою, так і остався, ну по восторгу, а не по уму. Посмотрел я, конечно, наш старый дом напротив парка, где я вырос из своих первых штанов. Вспомнил, как вся семья отдыхала летними вечерами, палисадники теперь залитым асфальтом. Полюбовался своей высокой елкой перед парком. Раньше там стоял глухой забор длиной 100 метров. Теперь был разбит скверик с видом на вокзал и реку Пруд. Сохранился палисадник соседнего, стоящего напротив на откосе особняка, где в прежние времена сидела седовласая, благородного вида пара и громко разговаривала на мне непонятном русинском языке. Я встретил маленькую старуху, которая провела тут в своем домике чуть не 80 лет подряд. Помнила всех соседей, помнила моих родителей и даже нас, детей. Она объяснила мне, что украинская пара, что сидела когда-то в том палисаднике, известная писательница Ольга Кобылянская с другом. А дальше, через 4 дома, по-прежнему стояла, хотя уже без надписи, моя родная Вилма Лола. Петер Демант помер 11 грудня 2006 року у Москві. Останню свою подорож він планував здійснити у Чернівці, де мав намір взяти участь у святкуванні 600-літнього ювілею рідного міста. Але не встиг цього зробити. З поверненням